Західні союзники готові розпочати перемовини про завершення війни в Україні з Росією. Тим часом російський диктатор Володимир Путін погрожує НАТО ядерною війною, а оточення Трампа ведеться на ці погрози і закликає Джо Байдена не давати Україні дозвіл на нанесення далекобійних ударів вглиб території Росії. За їх словами, це начебто може спровокувати ядерну війну. Отже, чому саме зараз західні союзники почали говорити про ймовірність проведення перемовин з Росією і чому оточення колишнього президента США Дональда Трампа так злякалося чергових ядерних погроз російського диктатора Владимира Путіна? Отже, Bloomberg опублікував великий матеріал про поточні настрої серед західних політиків і їхні настрої та думки розділилися. Зокрема, з'явилися деякі політики, лідери західних країн, які вже роздумують про можливість проведення перемовин з Росією. Звісно, тут не йде мова про тиск і про примушування України до проведення перемовин з Росією. Принаймні, так пише Bloomberg, ніхто не збирається заставляти Україну сідати вже за стіл перемовин з Росією. Це лише буде вирішувати Україна, президент України Володимир Зеленський та наш уряд. Але такі розмови вже розпочалися, за даними Bloomberg. Зокрема, з настанням зими деякі союзники почали порушувати це питання. Але тут велика дилема постає перед західними лідерами. Зокрема, вони поки не готові давати гарантії безпеки, які б забезпечили надійність будь-якої мирної угоди з Росією. Дуже цікаву тезу наводить Bloomberg. Отже, вони хочуть зрозуміти, як можливо зробити так, аби Україна не була вразливою до майбутнього наступу Росії. Тобто, аби будь-яка мирна угода не призвела би просто до заморожування війни і до нової агресії Росії в майбутньому. Але в той же час вони бояться бути втягнутими у можливу війну проти Росії, тому побоюються, не готові дати конкретні гарантії безпеки, які б забезпечили, зокрема, захист України від Росії у майбутньому. А таких гарантій безпеки може бути лише два варіанти таких гарантій. Це або членство України в НАТО на Заході, поки не готові нам дати цього, або надання двосторонніх гарантій безпеки, конкретного укладання безпекового договору, який би дозволив нам забезпечити захист від Росії. Зокрема, якби союзники пообіцяли, що прийдуть конкретно нам на допомогу у разі майбутнього наступу, зокрема, аби вони пообіцяли закрити небо в такому випадку, вести свої війська або розмістити свій контингент на території України. Але всі ці гарантії безпеки вони поки не готові дати. В той же час роздумують можливість проведення перемовин і також думають, як би вони не повторили минулих помилок минулого. Зокрема, мова йде про укладання мінських угод, яких Путін не дотримувався і ніколи, в принципі, не збирався їх дотримуватися. І, до речі, Bloomberg пише про те, що є декілька когорт таких західних лідерів. Одні з них говорять про перемовини, зокрема, ведуться на ядерний блеф російського диктатора Путіна. Отже, Bloomberg пише про те, що серед західних лідерів досі є люди, які ведуться на ядерний блеф диктатора Путіна і бояться ескалації. Є й інші західні лідери, інша частина Заходу не підтримує ідею мирних перемовин саме зараз, бо Україна, на їх думку, ще перебуває у досить слабкій позиції, натомість вони виступають за продовження військової допомоги, за подальші поставки озброєнь. Ось такий, в принципі, розкол серед західних лідерів. І, до речі, те, що дійсно зараз є розмова про можливість перемовин з Росією, підтверджують і свіжі заяви від канцлера Німеччини Олафа Шольца. Раніше був ще канцлер Австрії, про це заговорив, але більш відкрито, більш конкретно про це нещодавно заявляв канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він сказав, що начебто зараз настав час для проведення перемовин і пошуку миру. І, зокрема, привітав запрошення Росії на другий саміт миру. В той же час його різко розкритикували однопартійці і представники опозиції заявили, що зараз ще не настав час для перемовин. І колишні, до речі, військові говорять про те, що поки Україна не перебуває в найбільш сильній позиції для проведення перемовин, аби досягти миру на вигідних для нас умовах. І про це говорять колишні військові, дипломати, але
Є деякі голоси, деякі думки серед західних лідерів, що настав час думати про можливість перемовин з Росією. Маємо ще одну дуже цікаву заяву, проаналізуємо. Зокрема, міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс заявив, що війна в Україні не завершиться ні цього року, ні наступного. Ось такою неочікуваною заявою він вийшов. Отже, міністр оборони Нідерландів вважає, що не потрібно створювати зайвих таких очікувань, а готуватись до довгої війни, і він закликає продовжувати військову допомогу Україні, навіть її посилити. Основний посил його заяви – це не потрібно розслаблятись, потрібно далі допомагати Україні, постачати військове озброєння і не давати жодних надій так своїм людям про те, що це може швидко закінчитися, а натомість потрібно продовжувати військову підтримку України і продовжувати подальші постачання озброєння і боєприпасів. Тим часом політику опублікувало дуже цікавий матеріал про те, які були думки у військового командування України щодо наступу в Курську область. Про це пише політику. Раніше були матеріали про те, що багато хто не знав про планування цієї військової операції, але політику наводить дуже цікаві деталі. Отже, за даними видання, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний начебто виступав проти цієї операції під час розмови із президентом Зеленським. Зокрема, він ставив під сумнів те, а що ж буде далі після того, як наші війська зайшли до Курської області. Зокрема, вимагав саме довгострокової стратегії дій сил оборони. Ось така інформація від політику, але жоден із учасників цих перемовин, про яких пише політику, офіційно не підтверджував, але і не спростовував цю інформацію, про це, про що пише західне видання. І, звісно, з часом ми дізнаємося точно більше деталей про цю операцію, адже вона досі триває, тому на Заході, і, зокрема, і учасники цієї операції не можуть ділитися усіма деталями того, що як насправді це все планувалося і яким чином це все відбувалось у перші дні наступу. Але, як відомо, Збройні сили України продовжують операцію в Курській області досить успішно. Окупанти не можуть досі витіснити наших так хлопців, воїнів сил оборони. Зокрема, продовжуються всі ці оборонні дії в напрямку Курської області. Про це пише і західна преса. Зокрема, будемо і надалі спостерігати за тим, куди все це буде рухатися і як це все може завершитися, зокрема, для російського диктатора Владимира Путіна. А тим часом оточення Трампа вийшло з черговими дуже цікавими заявами. Вони фактично піддаються на ядерні погрози Владимира Путіна і закликають Байдена не дозволяти Україні бити по території Росії західним озброєнням. Отже, як відомо, саме зараз перемовини дуже важливі тримають між США та Великою Британією. Ці перемовини вже на пізніх етапах, на фінальних етапах. І ось очікують день за днем вже зеленого світла від США, рішення про надання дозволу на далекобійні удари України по території Росії західним озброєнням. Мова йде про крилаті ракети Storm Shadow. І вирішили спробувати зірвати це рішення, зокрема, декілька людей з оточення Трампа. Зокрема, син колишнього президента США Дональда Трампа і колишній так екс-кандидат у президента Роберт Кеннеді молодший, який підтримує Трампа, опублікували спільну колонку у виданні The Hill. І в цій колонці вони переконують про те, що начебто не потрібно давати дозвіл Україні на далекобійні удари вглиб території Росії, бо Путін у відповідь може застосувати ядерну зброю. Ось, в принципі, черговий приклад того, на яку аудиторію спрямовані ось ці ядерні погрози російського диктатора Путіна. І вони деколи працюють з деякими людьми. І бачимо ми це на прикладі оточення Трампа, яке злякалося пустих ядерних погроз диктатора Путіна. І вони фактично забули, що це вже не вперше диктатор Путін погрожує використанням ядерної зброї, але ніколи до цього він не доходив, ніколи він її не застосовував в Україні. Ба більше, директор ЦРУ Вільям Бернс заявив, що вже немає підстав взагалі говорити про цю тему, бо ці всі погрози диктатора Путіна є порожніми, пустими, і він ніколи їх не реалізує, за даними
ЦРУ, і про це говорять американці, але переконують оточення Трампа і хочуть зірвати таким чином надання дозволу на далекобійні удари. Говорять про те, що начебто Кремль досі не відповів на це, на можливість дозволу ударів вглиб Росії, бо він є начебто стриманим, а не проявляє слабкість. Ось такі дуже цікаві тези від оточення Трампа. І вони, зокрема, закликають до проведення прямих перемовин між Вашингтоном і Москвою для припинення війни в Україні. Але на яких умовах вони пропонують це зробити? Цього вони, цих деталей вони не розкривають. І бачимо, як ведеться, в принципі, оточення Трампа на ці пусті погрози ядерною зброєю від російського диктатора Владимира Путіна. А тим часом Atlantic Council, авторитетний американський журнал, просто в пух і прах розвіншує всі ці ядерні погрози Путіна і аргументує, чому вони не воротують будь-чого, чому вони є пустими погрозами і чому не слід їх боятися. І також це спрямовано на американську аудиторію. Отже, в першу чергу Atlantic Council пише про те, що не потрібно забувати, що Україна вже використовує американське озброєння для далекобійних ударів по Криму, по тимчасово окупованих територіях, зокрема, і по територіях Росії поблизу кордону з Україною. І Путін у відповідь на це так і не використав ядерну зброю. По-друге, Путін вже багато раз погрожував використанням ядерної зброї, говорив про якісь червоні лінії, раніше говорив, що використають зброю, якщо Захід посилить підтримку України. Захід надав Україні дуже багато систем озброєння, але диктатор Путін так і не пішов на цей крок. І це вказує, що всі ці ядерні погрози фактично виявилися російським блефом, але цей блеф працює на деяких напрямках, зокрема і щодо колишнього, і щодо оточення колишнього президента США Дональда Трампа. Але потрібно розуміти, що невідомо, чи сам Трамп дотримується такої думки, і невідомо, чи він прислухається до порад від свого близького оточення, але насправді насторожує, бо про це говорить син Дональда Трампа. Дональд Трамп молодший, і, а як ми знаємо, Трамп може деколи прислухатись до думок своїх членів своєї сім'ї, але такі думки дійсно лунають серед оточення Трампа, бо вони дуже емоційно, дуже близько сприймають до серця і залякуються цими пустими погрозами диктатора Путіна, хоча вони вже тривають роками, фактично, з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За словами Путіна, він вже мав би дуже багато раз використати ядерну зброю, якби кожного разу реалізовував свої пусті погрози. Але якщо говорити про більшість західних лідерів, більша частина все ж таки, основні такі ключові гравці не ведуться вже на ці погрози. Зокрема, якщо говорити про США, Францію та Великобританію, в першу чергу Великобританію, яка є лідером у підтримці України і яка, в принципі, проштовхує цей дозвіл на далекобійні удари по території Кремля, і очікується, що саме буде дозвіл на завдання ударів по Росії британськими крилатими ракетами Storm Shadow. І очікуємо на ці позитивні новини, будемо і надалі аналізувати найважливіші новини з України та, зокрема, з усього світу. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!